Вітаю вас усіх, хто вийшов на прогулянку 13 січня 2024 року. Субота. Всю ніч ішов міленький, гарний сніжок, і ліс наче умився. Такий увесь гарний, чистий повітря. Ну, просто аж п'янить. Кожна рослинка себе прикрасила, як уміла. От вони. Доріжок небагато, бо такий сніг випав пухкенький. От. Але видно, чітко видно, хто гуляв із собакою, як вона бігала по пухкому сніжку, залишаючи свої сліди. І маючи з цього велику радість, і я іду, насолоджуючись настоящою зимою.